Середньовічна зброя, лати та лицарські бої. У Шевченківському гаї відбувся перший фестиваль середньовіччя «Воїни епох». Спеціально для фесту на співочому полі збили так зване ристалище для видовищних поєдинків найкращих українських реконструкторів. Все по-справжньому, б'ють дуже сильно. Тарасові із Києва добряче дісталося під час масових боїв. Змиває водою кров, але на суперників зла не тримає. Каже, сам винен, що пропустив удари в голову. Тут в бій йдуть мечі, алебарди та сокири. Усе це – репліки середньовічної холодної зброї. Увесь обладунок реконструктора може коштувати до 5 000 доларів. Частично я робив його сам. Тобто обладунок – це 14 століття Європа, складається з латних ніг, коліна, голінь і така от бригантина. Середньовічний бій минулоріч визнали неолімпійським національним видом спорту. Завдання лицарів – покласти на землю супротивників. У цьому спорті є й дівчата. Змагаються майже на рівних з чоловіками. Я для себе дуже довго шукала якийсь такий вид спорту, чим можна зайнятися. Айкідо якось не було часу, коли ще навчалася в університеті. А танці також не склались, а сцену зорі зійшлися і само так от. У Львові фестиваль такого формату провели вперше. Прибули чемпіони України, Європи та призери чемпіонатів світу. Загалом у нас представлені бійці близько з 10 регіонів України. В основному це Західна Україна, також присутні Центральна, тобто це Київ, Суми, Черкаси. Загальна кількість бійців близько 80 сьогодні. Також організатори фесту підготували активну розважальну програму і для юних шукачів пригоди у середньовічному стилі. Безкоштовні локації, арчер-так, спортивний меч та стрільба із лука. Ірина Вищишин, Віталій Кубліков, Юрій Котоус, Західнет новини.